Мої вітання усім глядачам першого місцевого. В нашому ефірі найближчі 2 години телемайдан «Запит на зміни». З нами на прямому зв'язку наша виїзна студія у місті Березна. Ну а зі мною про проблеми березнівчан сьогодні в цій студії у Рівному будуть говорити Олег Гетун, активіст екоклубу, Сергій Пінчук, комунальний експерт-активіст, та Юрій Дюх, журналіст. Власне, запитання от до всіх типове. Там, проблеми Березного вам от станом на початок ефіру хоча б якісь відомі? Мікрофон, будь ласка. Він включ, можна говорити? Я думаю, що березнівчани мали б розказати про ті питання, які їх зараз турбують. Все-таки більше запит на зміни орієнтується на те, щоб почути людей, а не експертів. А наша функція більше там допомогти роз'яснити, як ті проблеми можна більш оперативно вирішити. Екологія, Березна, ви трошки ближче до людей, до лісів. З тих проблем, що мені відомим по Березному, то, власне, в районному центрі є проблема з очисними спорудами, коли нечистені стічні води комунальні скидаються прямо в річку Случ. От, це одна проблема. Друга проблема, що знайшли вже біля Мочулянки, біля Вілії, вже пробують мити бурштин, мити помпами. Друга проблема. Третя проблема – це знову пробують зараз, ведуть питання про відновлення будівництва малої ГЕС, хоча громади голосують проти того. Ну, так, коротко. Мала ГЕС, от трошки детальніше. Що це дасть і чому люди проти? Так як переконує інвестор, це дасть енергонезалежність нашій країні, додаткове джерело електроенергії. Мінус, завжди кожен плюс має мінус, і один з мінусів – це те, що постраждає природозаповідний фонд України, тому що буде затоплена частина заказника, що неприпустимо. Другий мінус, що місцеві жителі проти цього будівництва, тому що вверх по течії утвориться штучна водойма водосховище, яке буде цвісти, пляжі замуляться. Рекреаційний потенціал цього місця зменшиться в рази. А вниз по течії ми можемо бачити, як по інших річках, це річка перестане існувати як така. Просто буде така. Час від часу буде з'являтися води, коли будуть пускати її з малої ГЕС. Коротко. А про яку територію йдеться? Про яку площу? Про площу затоплення маєте на увазі? Так. Має по тому, що є в експертному звіті, то біля 4,5 гектарів має бути затоплено. Ніби площа невелика, але враховуючи, що це заповідні місця, всі науковці, ботаніки, гідротехніки в нас в профільному вузі сказали своє «ні». Конкретно в даному місті будувати такий об'єкт ні з точки зору економіки, ні з точки зору екології, ні з точки зору енергетики не є ефективно. Тобто, 4,5 гектара – досить невеличка територія, а в обсяг виробництва електроенергії? Це 900 кВт піково може дати ця міні-ГЕС. Це піково, це означає, що коли відкриють воду на повну потужність, агрегат там 2 години, поки водосховище повністю не спуститься, 2,5 можливо, буде давати 900 кВт електроенергії. Це, щоб для розуміння, це для потреб села в вечірній час цього не вистачить. Тобто це будуть піково такі спуски води. Треба розуміти, що це вверх греблі, це буде різко знижуватися вода, тобто весь той мул буде лишатися, вода буде різко падати, а вниз по течії буде йти витрата, яка йде весною, коли повінь. Тобто це на 2 години піднімається вода, і такий масив води шурує, потім прикривається то діло, йде маленький потічок, поки не зберується там день, два, три, незалежно від стану погоди, є дощі, нема дощів, збирається вода. І що буде робитися весною, коли йдуть води і коли треба з цим гратися, що буде з гідробіонтами? Зрештою, там, згідно інституту зоології, то постраждають 2 червонокнижних види, які не можуть жити в штучних водоймах. Їм треба проточна вода. Це марена діпрова і йоркшносар. Тобто ці риби покинуть місце свого існування. Тобто верх по течії 10 кілометрів ця риба просто зникне. І інша проблема, що ось які почнуть акумулюватися наноси в верхів'ї, це район села Більчики, там і так їх підтоплює, то почне ще більше топити. Просто буде більше топити, і люди повинні про це знати. Люди про це, як дізналися, у них думка просто помінялася, а чи нам це треба?
чи ці 900 кВт, вони покривають оті вигоди, ті незручності, які ми будемо мати. Ну от, дві сільради, Губківська і Соснівська, сказали ні. Тобто там, щоб було розуміння, це тільки 5 людей, і там сказали, що тільки за. Решта людей, це більше 100 людей, 150 і 200, в одній сільради сказали вход. От, коротко. Бурштин. Наскільки там зараз проблемно, да, ви говорите про те, що якісь нові ділянки почали розробляти? Ну от приходять сигнали від місцевих жителів, що от в лісі вже бачать місця, де вже пробують досліджувати, де ж той бурштин є. Так якби я поцікавився в геологів, вони кажуть, що там не є розвідані якісь промислові запаси, тобто він може там попадатися, скоріше, що попадається, раз пробують мити. От, це село Вілія. В районі села Вілія і села Мочулянка. От в тих от районах зараз такі от пробні такі от місця були знайдені. Де ще, ну, час покаже. Ну, ще село Лінчин, ну, власне, відновили зв'язок з містом Березна наші колеги, тому я передам слово у нашу виїзну студію у Березному. Ірино. Ну, щось погода зовсім нашим телемостам не сприяє, тому запитання. Доброго вам вечора, як вас звати, кажіть? Добрий вечір, студія, добрий вечір, березнівчани, добрий вечір, наше керівництво, шановні. Мене звати Саша, я вже 12 років як інвалід. Ну, на жаль, керівництво не звертає уваги на таких, як я, ну, і на більшість таких березнівчан. Мене до вас, до кожного є питання. Пане мер, я до вас звернувся 4 січня цього року по поводу зняття дитини з харчування в садочку. Ось документ, подайте, будь ласка, пану меру, хай він подивиться, він пообіцяв розглянути це питання на сесії, але лист прийшов раніше. Ви сказали, що ви таке питання не вирішите самі, а на сесії. Ви, виходить, обманюєте? Так. Друге питання у мене до районної ради. В 15-му році я звернувся до вас за допомогою по поводу лікування. Ви кричали не своїм голосом, як за так кожного року він звертається по допомогу. Ви виділяєте не більше 1000 гривень. Тепер я вам пояснюю. Моя пенсія 1200 гривень. У мене двоє дітей, дружина мене по догляду получає місяць 14 гривень 62 копійки. Я можу прожити? Чи може ми з вами поміняємося? Ваша зарплата мені, або я пенсія вам? І, пане голово, мене турбує дуже питання лікарні. Тому що такі люди, як я, завжди турбуються своїм станом здоров'я. Чи треба... Ви хочете скоротити там ліжка, медперсонал, медсестер, так? От ви мені поясніть, будь ласка, по якому поводу ви їх маєте скорочувати? Вас не вистачає фінансування? Люди ж не йдуть лікуватися в адміністрацію, в районну раду. То може давайте скасуємо районну раду, адміністрацію, щоб було фінансування нас медицини краще. Дякую. Дякую. Так, я відразу передаю лист, пане Руслане, вам. Нашим телеглядачам нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, тому вже вибачайте. Це телемайдан «Запит на зміни», і сьогодні ми у Березному. Людей у нас зібралося чимало, і якось так вже сталося за традицією, знову дуже похолодало. Кожен телемайдан у нас дуже холодно чомусь. Сподіваюся, що наступне місто нарешті зустріне нас теплом. У нас прозвучало вже перше запитання. Пан Олександр озвучив навіть три питання, і по реакції наших глядачів можна зрозуміти, що ці питання, власне, хвилюють практично всіх. Ну що, панове, починаємо відповідати? Пане Руслан, давайте з вас почнемо. Дякую за запитання, яке ви задали. Хочу вам на нього зразу відповісти. На третій сесії міської ради 7-го скликання, яка відбулася 25 грудня 2015 року, було
затверджені кошти на харчування. Якщо ви знаєте, бюджетом України на 2016 рік взагалі садки рекомендовано переходити на 100% оплату за харчування. Міська рада, депутатами міської ради прийнято рішення, харчування проходить у відсотках. 60% батьки, 40% оплачує міська рада. На сесії, яка відбулася 31 березня, дане рішення підтримано депутатами. Разом з тим передбачено кошти на пільгову категорію. Це діти учасників АТО, діти-переселенці, діти-сироти, діти-інваліди. Для цієї категорії передбачено на сесії 100 тисяч гривень. Вибачте, ми те, що ми можемо, і ми передбачаємо. Разом з тим, я б хотів би вам підмітити, що міський бюджет всього-навсього 8 мільйонів 800 тисяч. А садочки, щоб ви знали, вони в нас фінансуються за рахунок субвенцій з районного бюджету, не з районного, а з державного бюджету. Те, що міська рада в змозі, ми це передбачаємо і забезпечуємо. Зачекайте хвилинку, зачекайте, будь ласка, хвилиночку. Зараз ми продовжимо. Власне, така була відповідь міського голови Березного Руслана Полипчука. Пан Олександр. Я вибачаюсь. Зачитайте, будь ласка, цей документ, що ви держите в руках. На ваше звернення від 4.01.2016 року виконавчий комітет Березнівської міської ради повідомляє, що згідно порядку встановлення оплати для батьків за перебування дітей у державних і комунальних дошкільних і інтернатних навчальних закладах, затверджено наказом Міністерства освіти та науки 21.11.2002 року номер 667, пільгами на харчування користуються наступні категорії для дітей. Діти і сімей, які отримують допомогу відповідно до закону про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, визначається Кабінетом Міністрів України, діти-сироти, опікуни, діти з багатодітних сімей. Відповідно до вказаної постанови, пільги для інвалідів першої групи не передбачені. На черговій сесії міської ради, згідно поданої заяви, буде розглянуто питання про виділення матеріальної допомоги для лікування чоловіка. Ви прочитали, що там діти мають харчуватися малозабезпечених сімей, так? Так. Назвіть мені одну сім'ю, яка харчувалася безкоштовно. Я вам ще раз розказую, що щоб ви мене зрозуміли, що харчування, взагалі міська рада Березнівська зробила пільгу для всіх. Ми не 100% вас, це навіть не ми встановлюємо, це встановив Верховна Рада прийняттям закону про державний бюджет. Ми встановили пільгу для всіх березнівчан, діток харчуються тільки на 60%, 40% компенсується за рахунок міського бюджету. Гаразд. Ви кажете, що у нас дуже бідний Березне з маленьким бюджетом, так? Так. Так ви мені скажіть, для чого для бідного Березного три адміністративних інституції – районна адміністрація і мерія? Вибачте, я не можу говорити за дві інституції. Конкретно міська рада забезпечує орган, який забезпечує життєдіяльність міста, громади. А громади міста – це немало небагато, 14,5 тисяч жителів. Ну що, першу відповідь, принаймні, хоч якусь на перше запитання отримали. Тепер запитання, яке, власне, повертаю назад документ. Добре, запитання, яке звучало до заступника голови Березнівської райради Людмила Пилипчук. Пані Людмила, скільки ви до нас зверталися, ми завжди вам надавали допомогу. Районна рада не приймає одноосібних рішень. Рішення про надання допомоги приймає робоча група, на якій присутні адміністрація, районна рада, соціальний захід, фінвідділ, лікарі. Ми у тому році надали більше як на 500 тисяч допомоги. І жодного разу вам не відмовили. У 2015 році, так, на лікування ви мені виділили 1000 гривень. Так. Так? Так. У 2015 році ви по заяві жителя Березного на покращення побутових потреб виділив 10 тисяч. Так як правильно заяву писати? На побутові потреби чи на лікування, щоб ви виділили нормальну суму? Якщо виділяли 10 тисяч, то це, напевно, була якась дуже велика біда у людини. Ну, я розумію, я одноосібних рішень заява не приймаю. Є робоча група. Побутових потреб. Поліпшення побутових потреб. Об'ясніть, що це таке? Ну я звідки пам'ятаю, яка це була справа? Я ж не пам'ятаю всі справи. Так почекайте, лікування – це є лікування. Кого? А побутові потреби – це є побутові потреби. Це виділялися кошти для її онука, який є чемпіоном світу. Так. А на лікування видає
Ну, це було рішення депутатів, це не було рішення окремої особи. То в нас депутати за пересічних громадян не переживають? Переживають, вам завжди допомога надавалася. Ну, а що, в цьому власне... році ви сказали, взагалі скасували всі допомоги, так? Так. Ясно. Це для всіх чи є тільки... Для всіх. А. Ну, власне, знову ж таки, яка не яка, а відповідь. Я поверну документ і, знову ж таки, хочеться почути пана Миколу. До вас теж було адресоване запитання. Прошу. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, шановні березнівчани. Пане Олександре, я вам щиро дякую за задане запитання, адже питання дуже актуальне. Воно не тільки особисто ваше, а актуальне для всіх наших березнівчан. Дійсно, сьогодні стоїть питання про скорочення ліжок. Але це питання не наше, не адміністрації, не районної ради. Воно розглядається на рівні держави, на рівні Міністерства охорони здоров'я. І по тих розрахунках, які нам подали з області, у нас в районі має скоротитися 44 ліжко-місця. Якщо, не дай Бог, так станеться, нам прийдеться 34 ліжка скоротити в Березному і 10 ліжок в Сосновому. Але поки що на цей час ми відстоюємо всі райони, щоб цього скорочення не відбулося. Нещодавно була сесія обласної ради, і я як депутат обласної ради підтримав звернення до президента України, до Кабінету міністрів та до Верховної Ради щодо недоцільності скорочення ліжок. Це моя відповідь, пане Олександре. Ну, власне, ситуація така насправді по всій області. Тут же я вам можу сказати, підтвердити. Єдине, що... І по всій державі, фактично. Ну, за всю державу не можу, за область можу. На жаль, так. Ну що, переходимо до наступного запитання. Добрий вечір. У мене запитання до голови державної... Як вас звати для початку? Зайченко Петро Васильович, житель міста Березне, провулок Мазепи, 8. У мене запитання, як до бувшого голови Держкомзему, чи можливо, Микола Петрович, виготовити державні акти без висновку про передачу земель в користування, державні акти, вони можуть виготовитись без висновку архітектури і містобудування? Шановний Петро Васильович, ваша справа дуже давня, я її знаю, цю справу, але я вже з нею став ознайомлений, коли став головою адміністрації. Я начальником земельного відділу працював до 2006 року. Я не знаю, за який ви висновок говорите, адже це вже пройшов час. На сьогоднішній день, я знаю, ви судитеся з сусідами. І висновок може зробити тільки експертиза та визначить суд. Ні, тоді я одне запитання дав. Чи можливо виготовити державні акти без висновку про передачу земельних ділянок для ведення особисто селянського господарства без висновку відділу архітектури? Звичайно, що ні. Звичайно, що ні. Так. На яких підставах має... виготовлено державні акти Кравчуку Петру Ярославовичу, який проживає по вулиці Горького, 6. У нього виготовлено 2 державні акти, без висновку. А зараз мене судять за те, що я йому не даю проїзд через мою земельну ділянку. Чекайте, на вас в суд подали, правильно? Так. І зараз відкрита кримінальна справа. Мене судять. За що? Я не розумію. По підроблених документах. Протокол узгодження меж, цього, не мій підпис. Є почеркознавча експертиза. Суддя не може вирішити питання. П'ятий раз назначає. Ось на завтра знову. П'ятий раз про знесення самовільно збудованої огорожі. Яка самовільно збудована огорожа, коли огороджено господарство своє, своя земля, своє господарство. Шановний Петро Васильович, до вас, як до старшої людини, відношуся з великою повагою. І неодноразово я пояснював і вам, і вашій дружині, що ваші питання може вирішити тільки суд. Я, як голова адміністрації, впливу на суд не маю. Це пане, судова справа. Пане Руслане, власне, тоді має вплив на Держкомзем, який виготовив. Безпідставно, без
не підробив документи і мене судять. За що, шановні? Хто мав право виготовити державні акти? Давайте ще запитаємо, чи зверталися ви до міського голови? Пане Руслане, знаєте проблему? Так, я знаю цю проблему. Я так розумію, пані Людмила знає проблему цю. Пане Петро, ми знаємо цю проблему. Позиція міської ради, там іде судове засідання. І бо приходили до мене і дружина пана Петра дзвонила, я сказав, кажу, місто зайняло очікувальну позицію, яке прийме рішення суд. Як прийме рішення, ми тоді будемо те виконувати. Ну що ж, будемо сподіватися на рішення суду. Маємо наступне запитання. Доброго вам вечора. Доброго вечора. Кажіть, як вас звати? Мене Володимир Росліч, моя фамілія Радіо. Дуже приємно. Я корінний житель Березу, скоро мені буде 65 років. Так, мене є пару запитань таких серйозних до мера. Ну і тут присутній голова адміністрації. Перше Прошу. Питання. Коли буде наведено елементарний порядок на нашому так називаємо базарі? Коли в суботу людина, яка приходить на базар, коли вона може спокійно йти по цьому по проїжджій частині, та не бачить, що її може збити машина. О. Це таке питання серйозне. Там вже були случаї, що одну жінку збила машина. Це таке перше питання. Давайте ми зразу відповідь почуємо. Панове, Березнівський базар. Це до мера конкретно. Так, пане Руслан. По даному питанню проведена нарада з керівництвом районного відділення поліції, які забезпечують патрулювання під час суботнього проведення базару і забезпечують дотримання належного правил дорожнього руху. А чи вирішило це, власне, проблему? Ну, в крайньому випадку, так як я ходжу, дивлюся, тому що я там живу недалеко, вже немає того, то що було. Пані Ірина, та, це вас. Руслан Петрович говорить 10% правди, а 90% це не відповідає ви дійсності. Ви тут стоїте, тому, говоріть. Там ходять хури, які мають 25-30 метрів, і вони як їздять, так і їздять. Я розумію. По базарі, не дай Господь Бог, може приїхати спецтехніка, пожежна машина, чи ДНС зарестало, міліція, чи зарестала поліція, санітарна служба і газова. Все, а ніякі хури не повинні там їздити, ніякий транспорт. Все, там був колись знак, що було до 12 годин, до часу, коли базар працює, чи ринок, так, ніякого движення не було. А там, як ці ходять, ну, типу, з поліції, так, ну, там називають. Ну, перша поліція. Так, да, поліція, я з вами з'їдень. Да. То вони просто собі ходять, щось балакають, щось сміються, а вони конкретно роботи не виконують. Так, ну, дві сторони ми почули. Березнівчани, хто правий ближче, порядок біля базару, чи все-таки транспорт заважає? Треба об'їзну дорогу зробити, і питання буде рішено. Так. Хто? Колись був об'їзд. Ходіть сюди ближче до мене. Колись був там об'їзд в округ ринка, біля Царука, біля підстопа. Його закрили мийкою машин. Тоді був нормальний проїзд. Зараз це питання для всіх важливе. Бо кожного... Наша робота так само. Ми там працюємо і хочемо спокій. Нас починають нас дьорити. Ми працюємо там більше 10 років. Платимо податки, платимо все. Хочемо мати своє робоче місце та й постійно. Я інвалід дитинства, ніде не попросила вас ні копійки, ні один раз не пішла на очередь. Так, пане Руслане, можна якось впоратися з цією ситуацією? Діло в тому, що там був раніше об'їзний шлях, який використовувався, коли ставилася умова, коли Добробут брав ще, це було за каденції бувшого голови, коли Добробут викупляв цю ділянку, вони брали зобов'язання, що зроблять об'їзну дорогу. Та дорога використовувалася тільки протягом одного року, потім вона занепала. В міському бюджеті, ну, зараз немає таких можливостей, бо якщо, дай Бог, буде перевиконання за перше півріччя, ми тоді розглянемо можливість. А занепала, це вона прийшла в непридатність чи просто нею не користуються? Не користуються взагалі. Не користуються взагалі. Якщо можна, пане Миколу, прошу. Шановні мої пане Миколу. Ця тема, про яку ми зараз говоримо, вона вже, напевно, не десяток, а напевно вже декілька десятків років. У нас вона така нагальна. Справа в тому, що ніякої там дороги не було і немає. Дорога ґрунтова. І станція техобслуговування абсолютно вона тут ні при чому. Тому що вона, коли станції не було, була ближче до РЕСу дорога, потім її перенесли буквально там на 100 метрів далі. Дороги там ніякої не було. І звичайно, що сьогодні мені теж питання це болить. Ви знаєте, що я фактично проживаю в селі Зірному, і мені страшно кожної суботи проїжджати через базар.
поки не буде зроблено об'їзну дорогу, належну, таку, як треба, ніхто тудою не поїде, адже вона на сьогоднішній день просто ґрунтовка. Я так думаю, що ми разом попрацюємо із міською радою, як адміністрація, міська рада, будемо вишукувати кошти на це. І на майбутнє хоча б зробимо Біло-Щебеневу об'їзну дорогу. Тому що сьогодні ніхто не заставить людину, яка їде в сторону Зірного, їхати по ґрунтовій дорозі, коли є асфальтована дорога. Перенести базар. Якщо серйозно, скільки приблизно треба часу на те, щоб зробити оцю дорогу? І кошти. В першу чергу треба кошти. Треба проект замовляти, треба дивитися, який буде кошторис, розумієте? Ну, а от хоча б орієнтовно, ну ви ж знаєте. Ну, я так, не менше 300 тисяч буде. Не менше 300 тисяч. Чи реально знайти, можливо, там в районному бюджеті і в міському бюджеті, ну скажімо так, скинутися і таки зробити тільки цю тільки після 1 липня це можна. Коли буде перевиконання, будемо дивитися. Шановні березнівчани. Крім того, дозвольте я ще два слова по цьому питанню скажу. Ви знаєте, що не один раз розглядалося питання про перенесення взагалі ринку в район аеропорту. Є гарна площадка, є асфальтована площадка там, але я знаю, що це буде незручно для громадян. Тому що на суботній базар до нас з'їжджаються люди із сіл. Приїхали на автовокзал, де ми зараз знаходимося, і буквально за 300 метрів вони вже на базарі. Якщо перенести базар, то їм прийдеться сідати ще на маршрутку і додаткові кошти витрачувати. Є така проблема. Є. Але я думаю, що ми разом будемо із мерією її вирішувати на майбутнє. Ну, принаймні одну точну дату ми почули. Після 1 липня. Після 1 липня ви будете розглядати цю можливість. Ну, шановні березнівчани, єдине, що можу просто сказати, що тримайте руку на пульсі, після 1 липня дайте знати, як зміниться ситуація. Ви маєте ще одне запитання, слухаємо. Друге запитання знову до міського голови, шановного Руслана Петровича, ну і, мабуть, до голови адміністрації. Це наше урочисте Лучка. Ну, де нормальна вода? Звісно, якщо взяти по хімічному складу, вже вона може не відповідає тим вимогам, але кращої води поки обережно немає. Значить, там трошки, колись там обіцяли робити бювет, ну, бюветом там воно й не пахне, там хоч би навести елементарний порядок. В чому складається елементарний порядок? Це так, щоб закривався кран, щоб не дзвонив я до директора водоканалу. Михайлович, прийшли слесаря, хай він там чись прикрутить, або до Миколи Петровича. Це навіть не Миколи Петровича проблема. Микола Петрович – глобальне питання району. Це більше Руслана Петровича, навіть не Руслана Петровича, а заступника Тарасюка. От, я до нього дзвоню, так. От. Невже ну, вибачте, у нас сьогодні тільки Руслан Петрович немає заступника. Невже не можна туди направить грейдера, щоб він там не був, щоб не були Кримські гори, і щоб там зробити маломайський порядок. Ото там, крім того, що поставили дві таблички штраф 1000 гривень, і хто його має платити за те, що там що той безпорядок повніший, взагалі непонятно. Дякуємо, почули питання. Да. Пане Руслан. Але ще ні, я вибачаюся. А це ще не все питання. Я вносив пропозицію, як рішити це питання. Там є водонапорна башня. Від донапорної башні проходить 150 мм труба. Я закінчив водний інститут, знаю це в деталях сам це діло. От. І зробити можна там щось таке, щоб навіть ту лучку типу закрити, бо там, ну що вона там, та вода біжить, вона екран не перекриває. Звісно, ми коли проходить через слой землі, вона фільтрується. Ну, але вже то не то. То вже там болото і вже там починають виповзати, ну, і діти там ходять. От. Хай скаже, шановний мер, як це питання вони думають рішати. Да. Дякую. Пане Руслане. Дякую за запитання. По бювету в нас немає поки можливості щось зробити. По грейдеру винайдемо можливість, направимо туди грейдер, порівняємо і поставлю задачу, щоб зробити належним чином, щоб перекривався кран, щоб вода не постійно не йшла. Принаймні обіцянка. Дякую. Ну, відповідь вже. Давайте ще дамо нагоду іншим. У мене ще є питання. Давайте нагоду ще іншим дамо березнівчанам. Я буквально ще одне питання до мера. Да. Коротко, тільки коротко. Так, коротко. У нас є центральна вулиця. По центральній вулиці проходить канава, яка не чиститься, і там зараз сморить такі. А в зв'язку з тим, що температура буде повішатися, сморить буде, звісно, більший. Це одне. І друге питання. Хай мер є, прийме таке рішення, звісно, згідно пункту 6 правил дорожнього руху, в місті рух 60 кілометрів. Ну там ганяє по центральній вулиці хтось 100, 190, а там ходять діти і все. І враховуючи, що на пішохідних переходах
10% водіїв, які проїжджають через місто, пропускає пасажирів, пішоходів, то там можуть бути людські жертви. Я би хотів, щоб міська рада вирішила питання, а вона має право погодитися, ну, зараз немає вже Держінспекції, з національною поліцією, знака 40 кілометрів. Пане Руслан? Я не можу міняти правил дорожнього руху. Є вимога, де в містах 60 кілометрів на годину. По каналу меліоративному, що проходить по місту Березно, то якщо ви житель Березно, то ви повинні знати, що це є власність і перебуває у користуванні управління водного господарства, яке його обслуговує. Ну що, наступне запитання тоді. Доброго вам вечора, як вас звати? Добрий вечір, Кондратюк Оксана, представник громадського об'єднання «Майдан». Питання в мене до Руслана Петровича і до Людмили Петрівни. Особисто я з іншими активістами писали вам заяви в лютому місяці щодо харчування, знову ж повертаємося до питання Олександра, пільгових категорій. В мене питання звучить так. Собі на підняття вдвічі зарплати ви гроші з бюджету знайшли, а на пільгові категорії ви знайти не можете. Я це питання вивчала. Наприклад, садок «Теремок». Мене особисто цікавлять дошкільні навчальні заклади. Садок «Теремок» – всього дітей 342. Багатодітних – це батьки, які не повністю вимагають безкоштовного харчування, тільки 50%. Тобто, тих 60 вони мають платити тільки 30. Із 342 дітей тільки 56 багатодітних – це тільки в одному «Теремку». Це невелика сума дітей і це невелика сума коштів. Малозабезпечених так само небагато. Це дійсно пільгові категорії, це дійсно сім'ї, які потребують підтримки, яким дійсно важко. І на ці категорії у вас коштів нема. На свою зарплату у вас є кошти. На відкриття плавбасейну в Балашівці є кошти, а на пільгові категорії немає кошти. Далі, вивчаємо ще питання вчителів. Давайте ми поки що зупинимося на харчуванні. Це все входить, тому що буде відповідь однакова. Немає коштів у бюджеті. Буде відповідь однака, я вже знаю. Вчителі, професія, яка, можна сказати, найважливіша. Вчителі – найважливіша професія, це і вихователі у садках, це вчителі у школах, ліцеї. Для них так само зняли 40% зарплати з людей. Тобто 10% – це надбавка за престиж, і плюс ще зняли індексацію. Відтоді люди втратили по 600 гривень. Зарплата у вчителів смішна. Вона смішна, це неправильно. Люди просто на виживання. Наприклад, якщо людина ще має можливість тримати якесь господарство, вчитель не має такої можливості, він зранку до вечора сидить або в школі, або в садку. Людина не має такої можливості. Чим має людина харчуватися і проживати? От у мене питання, чому ви собі знайшли на зарплату кошти в бюджеті? Причому не на 200 гривень, не на 300, не на 500, ви вдвічі підняли зарплати. Чому ви не знаходите коштів для тих категорій і саме дійсно важливих професій? У вас немає коштів. На якісь спорткомплекси і біля Великого базару у вас є. Хоча там ми явно бачимо, у мене чоловік, інженер будівництва, і той фасад, який вже отпадає, ви там собі швиденько зробили роботу, знову будете переробляти. Дякую, почули ваше запитання. Ну... Я дякую за запитання, даю вам відповідь. 31 березня на 7-й сесії, яка відбулася в міській раді, ваше звернення було розглянуто і прийнято таке рішення, що депутати затвердили, ще раз кажу, для всіх категорій харчування в дитячих навчальних закладах у відсотках 60 на 40, не міняючи. Для всіх інших категорій, тільки для пільгової категорії, це, ще раз повторюю, це діти учасників АТО, переселенці, діти-сироти, діти-інваліди, які отримали з міського бюджету 100 тисяч. Харчування іншої категорії, в нас немає наявних коштів. Разом з тим, я хочу вас ще раз повторити, фінансування ДНЗ проходить у нас за рахунок державного бюджету. Гроші, кошти, які до нас потрапляють, йдуть трансфером зразу на фінансування садків. У нас вони не зупиняються. Ну, панове, а власне запитання з приводу зарплати, ну, доведеться відповідати. Питань нема. З приводу зарплати. По-перше, шановна, ви трошки перебільшуєте. Наприклад, для міського голови депутати затверджують зарплату щорічно, де вони затверджують посадовий оклад, надбавку і премію. І ніяких, вибачте, там 200%, те, що ви говорите, такого немає. Пані Людмило, власне, в принципі, мер дав вичерпну відповідь, а з приводу
приводу зарплат учителів, то ви щось трошки говорите неправду. У нас є присутня виконуючий обов'язки начальника управління освіти Ольга Йосипівна. Вчителям врізались зарплати чи ні? Ольга Йосипівна, ви де? Спочатку була проблема, вон вона. Де? Ольга Йосипівна, попала. Я попробую до вас зістатися, ходіть сюди. Я буду тривати, кажіть. Доброго вечора всім. Давайте зробимо отак, так. На рахунок зарплати і індексацію. Звучало, що урізана індексація. Індексація урізана для всіх на законодавчому рівні, це перше. По-друге, з приводу доплати 10% звучало за престижність. За престижність вчителі у березні місяці виплачена доплата. Дякую. Пані Людмила, власне, а от яка ситуація у районі? Не тільки у Березному, а взагалі з дитячими садочками у районі. Хто там, за який кошт харчуються там дітки? Субвенція йде із районного бюджету на отримання садочків. Угу. Тобто там 100% покривається харчування, правильно розумію? Ні, 100% ніде не покривається. Держава сьогодні не дає коштів на фінансування саме харчування. Сьогодні держава передбачає харчування за батьківську плату. Але сільські ради та міська рада приймають рішення, якщо в них є кошти, вони частково фінансують із своїх бюджетів. Зрозуміло. Пані Оксана? Далі в мене питання ще і для Руслана Петровича, і для Людмили Петрівни, і до Миколи Петровича. Кожен з вас як відноситься до будівництва в нашому районі міні-ГЕС? Мені цікава ваша думка. Мені цікаво, чи вивчали ваші команди взагалі це питання, і як ви відноситесь до цього будівництва? По тій причині, що ми приймали участь на сході села в Губкові, далі продовжується схід села у Соснівці. І я бачу, це питання повторюється, повторюється і повторюється. От мені цікаво, чи ваші команди вивчили це питання, і по якій причині воно постійно повторюється, повторюється, ще раз повторюється? Я хочу сказати, що на території Березного міні-ГЕС не планується будівництво, відповідно, ми його не вивчали. Пані Людмила? Планується будівництво ГЕС на території Березнівського району. Ми не вивчали дане питання, тому що в нас немає таких спеціалістів, але особисто я не заперечую проти будівництва ГЕС, тому що за декілька років річки Случ не буде. Пане Миколо? Пані Оксано, дякую за запитання. Питання теж дуже актуальне і болюче для мене. Ви знаєте, що я вихідець із того села. Ми разом з вами були на сході. Моя позиція співпадає з позицією громадян, жителів Губкова та Соснового. Якщо громада не хоче, значить я буду підтримувати. Адже це мої виборці і мої земляки. А ви особисто вивчали це питання? Наскільки, власне, ГЕС потрібне зараз району, ну, і Ірино, тим... Ну, вивчали ситуацію екологів, в першу чергу. Звичайно, ми не можемо судити, порушиться екологія чи не порушиться. Екологи заперечують щодо будівництва. Я підтримую громаду. Як адже це мої виборці, це мої земляки. Я буду робити так, як цього бажають люди. Зрозуміло. Пані Оксана, на завершення, правильно? Ще одне запитання, воно стосується лікарні нашої. Особисто в мене питання, як проходить фінансування в лікарні швидкої допомоги і допомоги доставки персонально вагітних жінок на Рівне. Платне воно в нас чи не платне? В мене таке питання. О. Пані Оксано, дякую. Значить, швидка допомога, вона сьогодні, первинна швидка допомога, вона знаходиться сьогодні на балансі області. І люди, які там працюють, вони працюють в обласному центрі цієї допомоги. Я не готовий відповісти вам щодо фінансування, адже ніколи звернень ніяких не було. Я думаю, що там фінансування достатнє. На сьогоднішній день швидка працює. Я сам практикував особисто, навіть займався цим, викликав швидку, просто вивчав, за скільки хвилин доїжджають. І проблеми не було у цьому. Пані Оксано, давайте дамо можливість ще іншим. У мене спірне питання, це просто дійсно дуже важливо. Буквально на цьому тижні вагітна жінка з Березного із діагнозом переривання вагітності була з Березного направлення Коновал Світланою Петрівною.
Світланою Тарасівною до перинатального Рівненського центру. Відтоді з вагітної жінки, яка в дуже тяжкому стані, в неї двійня, вимагали 350 гривень за швидку, яка відвезла її на Рівне. Коли вона відмовилась, вона не відмовлялася особисто, але я їм підказала, що вони не повинні платити за цю швидку. Тоді Світлана Тарасівна підійшла до знайомої до її і змусила людину заплатити 350 гривень за цю швидку. Я особисто хочу вас просити розібратися з цим питанням, тому що я налаштована дуже радикально і вплоть до того, що я буду подавати на суд. А писали якесь звернення чи якусь заяву з того приводу? Так, на конувал Світлану Тарасівну я написала, по-перше, скаргу головному лікарю по тій причині, що із тяжкохворою вагітною жінкою вона відправила медсестру. Не лікаря, гінеколога, не сама особисто її, хоча вона її вела в лікарні, вона відправила просто медсестру. В жінки посеред дороги почалися роди, і ніхто їй нічим допомогти не міг. І плюс іще за цю швидку з неї стягли гроші. Чек у мене є, свідки в мене є. А правоохоронні органи зверталися? Ще ні. Поки що тільки скаргу, і якраз підказали, що буде телеміст, можна офіційно задати питання. Пані Оксано, дякую. Я вас запрошую до себе. Зайдіть до мене в будь-який час, зручний для вас. Ми це питання з вами разом вивчимо. Я підключаюся і повністю вас підтримую. Розберемося з цим питанням. І винні особи будуть наказані. Дякую. Доброго вам вечора. Добрий вечір. Іра Тимофієва, я прийшла з групою підтримки великою. Підійдіть, будь ласка. У нас запитання до голови міської ради Пилипчук Руслана Петровича. Я трішки ознайомлю, щоб вам було. Замовником будівництва зовнішніх розподільчих електричних мереж виступає міська рада. Масив східно-південний має 354 земельні ділянки. Це немало, це 354 сім'ї, які були розподілені між населенням 8 років тому. 50% будинків побудовано та відведено в експлуатацію. У 2015 році був проведений відкритий тендер. Підрядник – це фірма «Рівний Лікон» за умовами договору отримав частину фінансування запланованих коштів на цей рік. Але населення запропонувало нестандартне під'єднання, яке є швидшим приєднанням до електромереж. На цей запрос прийшла відповідь в НКРЕ, що вибраний міською радою спосіб реалізації електрифікації масиву забудови не має достатнього законодавчого врегулювання. Питання до Руслана Петровича. Чому обран міською радою такий спосіб приєднання електричних мереж, який забороняє більш спрощену систему приєднання? Який спосіб приєднання, чи можливий спосіб дострокового виконання договору та виділення надлишкових коштів з бюджету для приєднання зовнішніх електричних мереж? І чи влада має право вимагати кошти від населення для будівництва зовнішніх розподільчих мереж? Якщо можна, я так зразу, щоб стало зрозуміло, є певний масив з земельними ділянками? Є певний масив земельних ділянок, це 354 ділянки. Так. На протязі 8 років люди, отут в мене велика група підтримки, так, з маленькими дітками, які проживають, ну хай хтось ще виступить, які проживають. Я просто спробую так, знаєте, просто, як то кажуть. Я вже з маленькою дитиною, ну не іменно я, мама або чоловік проживає з малою дитиною 4 роки, ну 3 тоді ще й було, рік уже в своїй хаті, а я з другою дитиною проживаю мами, бо так як світло є, я мушу навчати дитину, проживаю там. І в нас так грабують, і це ми хату не можемо ставити, і це ми сидимо без світла. Я місяць витрачаю 300 гривень на одну бензину, якщо то так я економлю, щоб мені якесь світло генератор включити. Я правильно розумію, там не своєрідно по-іншому підключено світло, чи воно не підключено взагалі? Не підключено і немає. О, все, проблему зрозуміли, пане Руслан. Я дякую за запитання, даю відповідь. У 2015 році міською радою за головування ще Пилипаки Олександра Федоровича був проведений. Зачекайте хвилинку. 20 років. Пане, зачекайте, будь ласка, хай десь... Був проведений... Пане, зачекайте, будь ласка, дайте почути людям відповідь. Був проведений конкурс, де виграла фірма. Згідно проєктної коштовності документації, загальна вартість 2 мільйона 700 тисяч. Тільки за той рік депутатами міської ради... Депутатами міської ради пане було Руслане, виділено. Одну секундочку. Панове, ви хочете почути відповідь? То давайте будемо слухати. Домовились?
Прошу, пане депутатам Руслан. Міської ради протягом 15-го року, вже із 7-го скликання, було виділено 1 350 000, то є 50% фінансування. Але я хочу ще раз, щоб ви зрозуміли, бюджет міста всього-навсього 8 800 000, то є, виходить, 16% міського бюджету було віддано тільки на дану новобудову. В цьому році знов передбачено було 500 000, вже почалися знову роботи. Разом з тим, коли замовлявся проектна документація, бувшим головою не передбачена черговість. Відповідно, в мене є роз'яснення НКРЄ, роз'яснення Державної архітектурно-будівельної інспекції, тому що я прийшов, я думав, що ми будемо пробувати черговість, де вони мені категорично заборонили. Можна буде черговість робити тільки коли буде закінчено повністю об'єкт. Ви до мене неодноразово звертались, я вам казав, місто не може дати одночасно таку суму. Ми вже передбачили такі кошти. Як я вам казав, будь ласка, давайте зробимо співфінансування, тому що в тому же листі НКРЄ, що надійшов і до мене, і до вас, там є ссылка на Володимирець. Володимирці, люди збирають гроші і разом з владою. Тобто є таке поняття співфінансування. Ви ж мені категорично заявили, ні копійки не здамо. Те, що ми можемо, вибачте, я теж, мене є колегіальний орган, мене є 26 депутатів. Ми не можемо всі кошти викинути тільки на один мікрорайон. Там проживає тільки 300... Вибачте, в мене місто 14 тисяч жителів. І, крім того, є в мене ще саночистка, є різні умови, які я маю забезпечити життєдіяльність. Я не можу всі кошти кинути тільки на один об'єкт. Мені треба забезпечити життєдіяльність всього міста. За 8 років вже, Руслан Петрович. Єдном голова зробив усе. І вулиці, і асфальти ложить, і газ ведуть. Люди там живуть, і є від комунальність. Буквально вони 5 років як там строїться. Ми 8,5 років не можемо своїх дітей завести. Що нам, внуків заводить? Руслан, я хочу вам Руслан назвати Петрович. Бюджет міста Рівного 1,5 мільярда, щоб ви просто зрозуміли. Ми за Зірне говоримо. Що? Зірне. По-перше, в Зірному ви не путайте, там зовсім інші, там жителів набагато менше, і там те, що вони можуть, вони теж там роками те все роблять. Ми порівняти, от в мене є депутати серед вас присутні, так же. Правильно каже Андрій Сидорович, ви подивіться, скільки ми вже за ці 4 місяці, скільки ми вже роботи, скільки ми коштів витрачаємо, нас, які роботи ведуться, ви тут говорите тільки аби говорити. Ви не відповіли, чи можливий достроковий? Я ще раз називаю. Є в мене роз'яснення Державної архітектурно-будівельної інспекції, де конкретно мені сказали, поки не буде закінчено роботи і не отриманий сертифікат, тільки після того можна буде під'єднання робити. Я вам назвав, якщо ви хочете, щоб було швидше, будь ласка, давайте співфінансування, збирайте кошти, за рахунок коштів громади, за рахунок коштів міста, тоді ми закінчимо. Ви ж не хочете це робити. Добре, отака відповідь завжди. Приходиш і з тобою не хочуть говорити. Я одне запитання не зачитала, але я зараз його зачитаю. Так. Який спосіб приєднання зі слів заступника голови «не хочете по-доброму, буде по-поганому» прописан законодавстві? Я не можу говорити те, що ви так громогласно заявляєте. Я говорю конкретно по фактам і тими документами, які в мене є. А заступника якого, перепрошую? Давайте уточнимо. Заступника голови Руслана Петровича Тарасюка. Пане Руслан. Ви знаєте, це просто такі пафосні слова. Приходимо, це вони таке, у нас є аудіозаписи. Наші слова підтверджені, тому як у нас на все є аудіозаписи. Я ще раз кажу, я на посаді перебуваю 17 листопада 2015 року. Депутатами 7-го скликання, я вже вам кажу, що тільки за той рік використано 1 300 000, і на цей рік вже передбачили 500. Дай Бог, якщо у нас буде перевиконання, я вам казав, ми тоді що ще передбачимо? Зараз я поки більш нічого казати не можу. Ну, принаймні, хоч якась, так. Які роботи зроблені, тому що ми бачимо на наших вулицях, тільки стовби. Та на них витрачені 1,5 мільйона гривень. Це не тільки стовби. Ну, поясніть, будь ласка, що ще, щоб ми знали. Ну, по-перше, я не технік за освіту, я не можу вам сказати то, що є. Є там у нас заключення договора на технічний нагляд. Будь ласка, можете прийти подивитися акти виконаних робіт в бухгалтерії міської ради.
Ми просили, нам не надали. Категорично, ви не права. Ви трошки знову вводите в оману. Ми вам відповіді написали, що згідно закону про доступ до публічної інформації маєте право прийти в міську раду і подивитися ці документи. Інформація в інтернеті нам не треба її давати письмово. Я можу зайти і подивитися в інтернеті. Це всі можуть зробити. Ми хотіли подивитися, по чому ви закуповували стовпи, будь ласка. Трансформатор, скільки коштує, чому нам не надають цю документацію? Шановна, відповідь, будь ласка, звертайтеся в міську раду, прийдіть, ми вам надамо ту інформацію, подивитесь, ніхто її не ховає. Ну що, панове, давайте тоді спробуємо інше запитання. Ходіть ближче до нас сюди. Доброго вам вечора. Добрий як вечір. Вас звати, кажіть? Кравчук Людмила, я хотіла попитати на таке питання. Згідно Конституції України, ми маємо право на вільне пересування. От в Березному цього права якби порушені людям. У нас в Березну немає громадського транспорту, тобто щоб добратися до центру, людям треба проходити 3-4 кілометри. Тобто якщо молодші люди це можуть зробити, то старшим людям взагалі, які ще не можуть і ходити, і інваліди, то взагалі добратися є проблематично. Це перше. А друге, я так розумію, що це проблема ще з дорогами, бо Микола Петрович казав, що в нас там немає дороги до базару, то взагалі в нас в Березному ніде доріг нема, крім центра. Чи те, що скрізь їх немає абсолютно ніяк. А рівняється це грейдером, не знаю, для чого викидати гроші, коли можна просто дійсно хоча б відсівом зробити. І ще одне питання, це відносно місць. Давайте почнемо хорошо. з дороги і громадського транспорту. Значить, панове? Громадський транспорт. У міській раді немає на балансі комунального підприємства, яке має здійснювати громадське перевезення пасажирів. Ми звернулися через газету до перевізників міста і району. Хто згоден це зробити? Ніхто не відізвався на дану пропозицію. По дорогам. В Березному є 128 доріг. Це так вам для уваги, щоб ви просто були, мали на увазі. Те, що ми можемо, те, що в наших силах, ми їх вирівнюємо і утримуємо в належному порядку. Ну тоді, якщо можна, в продовження цього запитання, панове, а взагалі що в районі з дорогами? Проблеми. О, чую голос. А хто казав, що доріг немає? Ходіть ближче до нас сюди. Ходіть до мене. Зараз ми до вас повернемось. Ходіть ближче. Панове, ходіть ближче, розкажете, що де саме немає? Вас не чути, ходіть сюди ближче до мене. А що траса немає яму? Кажіть. Добрий вечір. Я буду тримати. У нас тільки дороги у Березному, а в районі в нас доріг не ремонтується, розумієте? В будь-якому направленні взяти. Балашівку, Білку, Головне. Ну це, що я тільки у Березному їжджу, так? І так і само і ви. Як ви не виїжджаєте з Березного, ви не бачите тих доріг. І все. А ви говорите за Березне. Як я їду, я живу у Білці, так? Як я їду, дивлюся, що наші там дорожники кидають пісок в ями, я стою і їх питаю, ви скажіть, будь ласка, що ви робите? Ну, зараз буде їхати там асфальтом закидати. Ви ж кажу, землею закидати. Для чого ви це робите? Для того, щоб ми ставили нові стекла на машини, так? Для того, щоб нас штрафували? За ваші камінь. Там даже не щебенка, та там вообще мусор. Тоді скажіть, Руслан Петрович, за що ви дивитеся? За чим ви дивитесь? Ну, так розумію, Руслан Петрович може відповісти виключно за Березне, а шановний, пані Людмила і пан Микола будуть відповідати вже за весь район. Шановний, я дивлюся, все нормально, але разом з тим я хотів би сказати, що все залежить від вас. Як ви маєте офіційно зареєстрованих людей, де ви працюєте, як ви сплачуєте податки, відповідно, чим більше ви будете наповнювати бюджети, тим більше ми зможемо зробити для людей, для громади. Пане Миколо, пані Людмила, питань нема. Давайте ще про районні дороги почуємо. Дозвольте. Так. Чому вони їх не ремонтують, хоча б одну ямку, нормально, в районі зроблять. Давайте про район послухаємо, власне. Пане Миколо, пані Людмила. Дякую за задане питання. Адже дороги – це є, напевно, сама основна проблема в районі. І не тільки, напевно, в районі, а по всій Україні. Дійсно, що дороги у нас бажали би бути кращими. Але я хотів би сказати, що якщо ви їздили по інших районах, то не так вже в нас геть і погано в районі. Звичайно, я так само їжу машиною, як і ви по цьому району, так само б'ю машину і разом з вами, так?
звичайно, що дороги, основні дороги, вони є на державному утриманні. У нас комунальні дороги тільки ті, що в місті та по селах. Сьогодні бюджетом державним передбачено нуль на ремонт доріг. Я не знаю, як буде далі. Можливо, держава подивиться, повернеться до цього і буде краще фінансування. А поки що, я запевняю вас, що нуль фінансування на ремонт доріг. Пані Людмила, а обласна рада чимось допомагала Березнівщині на ремонт доріг? Останній раз, коли допомагали, це було в тому році, в Зірному трошки зробили твердого покриття. А ми зверталися із райдержадміністрацією, і особисто ми, районна рада робила звернення, і спільний лист ми направляли до губернатора з проханням включити 5 доріг, які в найгіршому стані по районі, в програму соціально-економічного розвитку і з бюджету розвитку області передбачити кошти. На жаль, нам відмовили. Пане Микола, ну це вже вам закид, вибачайте, ваш мандат депутатської обласної ради не спрацював, чи як? Я один із 64 депутатів. Ну, домовитися не можна з колегами. Звичайно. Ага. Нам тільки виділили у цьому на будівництво спортивного ліцею 2,5 мільйони. Угу. Тобто вас 4 березнівських депутатів. Так. Ну, я думаю, 4 березнівських депутати зможуть переконати ще 33 депутати, аби проголосували і такі гроші трохи дали. Для цього, щоб попрацювати на благо наших громадян. Ну що ж, давайте тоді друге запитання. Друге питання. Ну, все одно, Березно взагалі нема доріг, ґрунтові в основному. Оце питання, навіть не на ремонт, а треба було б, щоб їх все-таки хоч якесь зробили, щоб не місити грязь. А ще одне питання в мене, досить цікаве перевезення в Рівне. Тобто, коли в нас піднялася вартість пального, в нас раптово піднялася ціна на перевезення. Тепер пальне впало. Майже в 2 рази, да? Якщо воно було 30 гривень, то тепер 16,5, але вартість лишилася та сама. Тобто було громадські, були об'єднання цих... Яке рідне питання, чесне слово. Це одне, да? Але ще дуже цікаво. Збиралися і тоді просили якось, ну, зробіть ж трошки нижче ціну на вартість проїзду. Пообіцяли. Але ще, що цікаво, так? Вартість проїзду з Березного в Рівне є дорожча, скажімо, якщо відстань та сама, що з Березного до Рівного і що з Рівного до Костополя, то з Березного до Рівня є вартість дорожчою. Ага. І вартість в автобусі проїхати є такою ж самою, якщо взяти білет в касі, то буде навіть в касі білет дешевше, якщо взяти в автобусі. Оце питання. Отут гроші на входження в бюджет, мені здається, це дуже актуально, якби касові апарати стояли, якби, невірно, напевно, давали квиточки, то, певно, появилися б гроші, бюджет і дороги, мені здається, зразу. Ну, на жаль, ситуація така, що проїзд ніде ще не дешевшав, я, принаймні, такого не пам'ятаю, це не вже... Може бути вартість проїзду в автобусі дорожча, ніж в касовому цьому, в касі вірю. Взяти через квиточок. Пане Микола, пані Людмила, так розумію, до вас запитання. Пані Людмило, дякую за запитання. Питання теж дуже актуальне. Справа в тому, що раніше... Десь до 2014, напевно, року, скоріше всього, добре не пам'ятаю, ціни за проїзд встановлювала держава. Тоді можна було проїзд регулювати. Потім це все скинули на підприємців. Сьогодні нас перевезення проводять приватні перевізники. І ціни вони встановлюють самі. Звичайно, що ми з ними постійно спілкуємося, ми їх запрошуємо і в районну раду, і в адміністрацію. Стараємося знаходити спільну мову, але разом з тим ціни вони тримають. Тобто вплинути на них ви не можете? Ми не можемо вплинути на ціну. Ми би з великою радістю зменшили. Але скажіть, будь ласка, чого тоді в касі взяти квиточок коштує дешевше, ніж взяти в автобусі, де не дають квиточка? Чому каса, беручи 12% за свої послуги, вартість білета дешевша? Правильно. Треба брати квиточок в касі. Не беріть в автобусі, беріть в касі. Да, а якщо їдеш десь по дорозі, десь в цьому стаєш, в селі, де в касі квиточок? Чому така вартість ціни? Це, мені здається, що це влада повинна на це впливати. Як би пані Людмило, влада на це не впливає. А тоді... Це є підприємництво. Пані Людмило, чи можна якось обласна рада, чи може якось домовитися з підприємцями?
Сьогодні усі повноваження щодо укладання договорів уже у районі. І цими питаннями займається все-таки райдержадміністрація. Вони укладають договори з перевізниками. Районна рада абсолютно ніякого відношення до цього не має. Зрозуміло. Ну що, маємо ще запитання? Доброго вечора, скажіть, як вас звати? Віктор Сухан, Українська народна партія, депутат районної ради. Ага. У мене питання до вас, пане Мельник, як до голови райдержадміністрації. Ви знаєте, що на позаминулій сесії мною як депутатом районної ради був підготовлений депутатський запит щодо створення у районі програми захисту прав споживачів. Мною було як додатком ще розроблена сама програма, даби полегшити роботу райдержадміністрації, так як депутати підтримали одностайно мій депутатський запит, і він був направлений вам. Я отримав від вас підпис. Оце зараз є переді мною ця папера. Останній абзац звучить буквально, що в районі все хорошо, і нам не потрібно захищати права споживачів, адже все в нас прекрасно, буквально. Оце є ваша відповідь. Так скажіть березнівчанам, в нас все хорошо із захистом прав споживачів. У нас не обманюють покупці, у нас не завищують ціни або не завищують ціни. У нас газ якісний постачається, у нас електроенергія якісно постачається. А ви, голова адміністрації, пишете мені про те, що нібито в нас все добре і нам не треба створювати програму про захист прав споживачів. Об'ясніть березнівчанам. Дякую. Дякую, Віктор Григорович. Дякую вам, що ви так турбуєтеся за нашу громаду. Що ви не є якимсь стороннім чоловіком в цьому, але повірте, що у штатному розписі в нас не передбачено таких посад. Ви знаєте, що колись, років 10 ще тому, були такі дві одиниці, введені у штат районної ради. Потім їх скоротили, тому що законодавство не передбачає таких посад на рівні району. Є в Рівному люди, які займаються якраз саме захистом прав споживачів. Дякую. Шановні березнівчани, я як зрозумів з відповіді голови райдержадміністрації, для того, щоб захистити свої права, коли вас продавець обманить, даруйте мені, я за відвертість, на 200 гривнів, ви маєте звернутися не сюди, а їхати в Рівне. Звернутися, потім отримати відповідь відповідно звітеля, і лише тоді звернутися в суд. Але я вам наголошую, для того, щоб вам звернутися в суд, вам треба тільки судовий збір заплатити 550 гривнів. Я вже не говорю за послуги адвоката. І це говорить голова адміністрації. Ну, я вам добавлю, Микола Петрович, у вас є в відділі особа, яка відповідає якраз. А що вам заважає створити, ну, скажімо так, таку програму прийняти районною радою? Молодці, дякую за підсказку. Є ця районна програма, я буду настоювати, що ми все-таки внесли в порядок денний, і це питання буде розглянути. Я думаю, що депутати знову ж таки його підтримують. Але ж мене цікавить позиція голови райдержадміністрації, оце, скоріше всього. Дякую. Давайте спільно, ви як депутат районної ради, я як голова адміністрації, попрацюємо над цим питанням і у штатний розпис введемо такі одиниці районної ради. Та не треба штатний розпис. Тому що я написав там у програмі чітко, що там громадськість залучається для того, щоб працювати разом із працівниками райдержадміністрації, які на сьогодні відповідають за цю динамку роботи. Дякую, ми вас почули. Працівник адміністрації працює цими питаннями. Давай, так, я так розумію, що є ще охочі поставити запитання. Є? Ходіть тільки от сюди трошечки ближче, бо ви геть в тінь сховалися і вже геть вас не видно. Ось так. Добрий вечір, Семенчук Алла. У мене питання буде Людмили Петрівни. Я хочу повернутися трошечки назад в часі, років 2.5, коли була Революція Гідності, у нас проходила в Україні. Людмила Петрівна, ви з нами разом ходили на Майдани в Березно. Обіцяли, коли прийде до влади, перша ваша обіцянка була повернути будиночок, який був вкрадений, так сказати, попередньою владою Януковича, на Буховича 58, повернути його у власність районної ради. Ну, громадськість цікавиться, в якому стані зараз він знаходиться. Ви, як юрист, хотілося почути від вас відповідь. І чи буде ваша обіцянка виконана? Розкажіть нам трошки більше, що це за будиночок такий? Будиночок, який робився, це колишній банк Україна.
Тобто це велике приміщення. Аваль, велике приміщення, так, правильно? Шестиквартирний будинок. Ага. Так, і коли минулою владою, так скажемо, був проведений ремонт, там, мабуть, на більше як мільйон гривень, так, з районного бюджету. Тобто власники квартир зараз там одна сім'я, здається, приписана, а остальні 5 квартир пустують. В той час, коли у нас є молоді спеціалісти, лікарі, ну, в любих сферах є спеціалісти, які могли б там проживати, в цьому будинку. Тобто, скажімо так, 5 квартир зависло в повітрі, зависло, правильно? В повітрі. От громадськість цікавить це питання. Пані Людмила. Дуже. Будинок є власністю Березнівської районної ради. Будинок є власністю Березнівської районної ради. Я вам ще раз повторюю, будинок є власністю Березнівської районної ради, точніше територіальної громади Березнівського району. З приводу цього будинку особисто мною було зроблено більше десятка запитів у різні інстанції. І відповідь ви також читали від прокуратури, я надіюсь, тому що ваша подруга брала у мене і мій лист звернення, і відповідь від прокуратури. І не тільки від прокуратури. Всі відповіді, які прийшли мені з усіх інстанцій, дали чітку відповідь про те, що порушень не виявлено. Мною особисто у 6-му скликанні 2 рази питання ставилося на сесію. І ви знаєте дуже добре, що воно не було підтримано. Угу. Власне, а... Будинок ніким не приватизований. Будинок є власністю районної ради. А як тоді в правовому полі, чи воно набрало статус службового, наприклад? Люди, які подобаються... Воно має статус службового. Статус. Ага. А так. Чого до цих пір там проживає тільки приписана одна сім'я? Там приписані всі. 5 квартир і всі... Так. Приписані неповнолітні діти. У всіх 5 квартир? Приписані у, я не пам'ятаю назви квартир, але приписано у Пивоварчука діти, приписані в Денисюка діти, приписані в Мельника діти. Він стане в експлуатацію по всіх нормах? Я не видавала ордери на цю квартиру. Я ордери на цю квартиру не видавала. Звертайтеся, будь ласка, до Пилипаки Олександра Федоровича. О. Як не яка, але відповідь ми отримали. Дякую. Дякуємо. Маємо ще запитання. Ходіть, хто хоче поставити запитання, але ходіть тако трошки ближче до світла, не ховайтеся у тінь. По одному. Слухаємо вас. Доброго вечора. Мене звати Філіп Ковадів. У мене одне просте запитання. Саме просте. Наша влада, районна, місцева, вони пролізли до влади за рахунок Майдану на костях тих людей, які помирали, клялися, божилися. У мене одне просте питання. Скільки ви будете брехати людям і красти? О. От і все. Дякую. Коротке питання. Панове. Ви знаєте, навіть не хочу дану особу коментувати. По-перше, після Майдану відбулися вибори. А вибори люди самі визначають, кому вони довіряють і кому і кого вони хочуть бачити. Це відповідь є на це питання. Дякую, пане Руслане. Пане, ми не самозванці, нас вибрали люди. Пане Миколо. Який спосіб студентів зганяли, не пускали додому. Вадим, дякую за запитання. Я не краду, призначений на посаду президентом. Я не є злодій. До речі, вам скоро ж таки доведеться обрати, якщо я не помиляюсь, з 1 травня закон вступає в дію, де потрібно обрати або виконавче, або депутатство. І куди підете? Не скажу поки. Як президент скаже. Почекаємо тоді. Наступне запитання. Доброго вам вечора. У мене таке питання. Мій чоловік у 23 роки, як вас звати, скажіть, Марина. Марина, став інвалідом війни. Угу. Учасником АТО, учасник бойових дій. Ми звернулися до місцевої влади, щоб отримати земельну ділянку. Діло в тому, що чоловік тут не приписаний, але ми надали всі документи, які нас запрошувала наша міська Березнівська рада. Вони тепер дають відписки, що він не має права отримати тут землю. Ми звертались на урядову гарячу лінію, потім мені наша Березнівська міська рада відправила лист мені і моєму чоловіку, що земельну ділянку він тут не отримає, так як він не був прописаний до березня місяця 2014 року. Це є правильно? Пані Марино, дякую. Дякую за запитання. В зв'язку з тим,
що в місті Березному взагалі край обмежено земельних ділянок. Депутатами ще 6-го скликання було визначено, замовлено і розроблено детальне планування на вулиці Зірненській для виділення земельних ділянок для воїнів АТО, жителів міста Березного. Вже на 7-му скликанні ми це затвердили. Поступило вже станом на сьогодні 103 заяви. Ми вже видали 45 ділянок. Ще раз кажу, чому прийнято було таке рішення? Тому що вже є поступило 23 заяви. Не тільки, вибачте, я, наприклад, говорю Городища чи Зірного, є із Запорізької області, з Київської області, інших областей. Місто у нас, давайте дивитися реально, немає землі. Те, що є, ми оберігаємо. Як стали вже депутати 7-го скликання, депутати самі прийняли рішення видавати тільки жителям міста Березна. Я є міський голова, але крім мене є ще 26 депутатів, які приймають рішення. А якщо я не помиляюся, за законом мають право отримати земельну ділянку там, де вони хочуть? Жителькою і не можу отримати цю ділянку. Пані Марино, назвіть, будь ласка, якщо можна, ім'я і прізвище чоловіка. Сідов Олександр Дмитрович. Сідов – це житель Запорізької області. Але він же ж не воював іменно за Запорізьку область. І заяву я подавала до ухвалення вашого рішення. По-перше, це не я приймав рішення, приймають рішення депутати. Міський голова тільки підписує рішення сесії міської ради. Депутати так вирішили, відповідно, я буду його виконувати. Так, пане Микола. А тоді, коли я маю змогу отримати цю земельну ділянку, або коли буде цей генеральний план, яким ви постійно відписуєтесь? По-перше, це не я відписую. Генеральний план вже робиться протягом 3 років. Те, що залежить від міської ради, всі проплати, всі відповідні нормативні, те, що запити вони нам дають, ми даємо відповідь. Чекаємо, як буде генеральний план, тоді будемо розглядати заяви жителів міста. Пане Руслане, я правильно розумію? Один момент. В місті не виділили жодної земельної ділянки бійцям АТО? Ні, ви неправильно зрозуміли. Скільки наоборот, виділено? Уже 45. Уже 45 виділили. Да. Скільки ще територія міста дозволяє виділити? Згідно тої ділянки, те, що ми передбачили, маю до депутатів, ще є 47 ділянок. Іменно для воїнів АТО, жителів міста Березна. З пропискою в місті Березна. Так, так. Ну, кажучи, у нас це проблема всіх. Прописка, знаєте, не варта нічого. Це проблема і Рівного, і Києва, і всіх остальних. Пане Микола, мали коментар. Я просто добавлю по цьому питанню. Земельним кодексом передбачено, що громадянин має право отримати земельну ділянку на території України. Будь-де. Має право. Але. Це означає, що місцева влада не зобов'язана надати земельну ділянку. Відносно хлопців, які були в АТО. Моя особиста позиція. Я був на сесії міської ради, я просив депутатів, неодноразово звертався, що нашим всім учасникам АТО, незалежно, чи то є з Березного, чи то є з Городища, чи з Моквина, значить, необхідно надати земельні ділянки. Я не говорю за тих, які в нас прописалися десь там із Запоріжжя, якийсь чоловік там, чи з якогось там іншого міста, але нашим березнівчанам, ми є одна громада березнівська, адже ці хлопці, які воювали, вони попали туди не по своїй волі. І ми, влада, зобов'язані їм надати земельні ділянки. Я думаю, що депутати міської ради, вони повернуться до цього питання. Почекайте. А інвалідом війни, а житло я тепер можу отримати? Пані Марина, скажіть, скільки ваш чоловік живе в Березному? Уже 3 роки живе. Тобто він не березнівчанин? Він 3 роки живе у Березному і не березнівчанин. А те, що я тут народження проживаю, мої батьки, я березнівчанка, і не маю я права на земельну ділянку? Марина, маєте ви повне право на земельну ділянку. І я думаю, що міська рада, депутати повернуться до цього питання. І всім нашим хлопцям, які воювали в АТО з Березнівського району, мають подати. Він інвалід війни, за законом, йому положено ще житло. І що ви мені на це скажете? Я не готов зараз вам відповісти. Ми в минулому році закупили 2 квартири. Для одного загинувшого, для мами загинувшого бійця і для одного інваліда із Друкови. Порядку черги будемо надавати квартири. Куди мені звернутися на цю чергу, щоб мені стати? Які документи подати? До кого я можу просто звернутися? Тому що у нас в Березному ніхто цього не знає. Мариночка, підходите до мене у понеділок. І я вас спрямую, куди треба йти. Добре.
Обов'язково підійду до вас. Пані Марино, власне, перший місцевий береться контролювати вашу ситуацію. Ми, якщо ви приймаєте, приїде наша знімальна група, зустрінеться з вами, з вашим чоловіком. Ну і допоможемо принаймні чим можемо у контролі над цією ситуацією. Маємо ще запитання. Дякуємо. Поки що залишіть свої контактні дані, будь ласка. Доброго вам вечора. Слухаю вас. Потапчук Віктор Миколайович, голова громадського об'єднання «Майдан». В мене таке питання. Ну, в принципі, воно до всіх трьох. Тут багато обговорювалося про кошти, вистачає, не вистачає, бюджетні. Я, можливо, з таким дивним питанням, але це питання наповнення бюджету. Я думаю, всі в курсі, що у нас на території Березного, Березнівського району існує безліч магазинчиків, кіосків, які торгують спиртними напоями. Вони не платять ні патент, не платять ні ліцензію, практично нічого не платять. Так само, я знаю, деякі підприємці торгують нафтопродуктами. Ви самі знаєте, що акциз зараз іде в місцевий бюджет із всіх цих видів. В мене питання, до всіх трьох, чи ви знайомі з цією ситуацією? Бо тому що тут говорилося, тут потрібно комусь з когось починати. Ми питання зрозуміли. Пане Віктор, дякую за питання. Будь ласка, коли ви зверніться до мене офіційно заявою, де буде написано адреса і де, хто там що чим торгує, я відповідно відреагую і надішлю на податкову міліцію, прокуратуру, щоб можна було відреагувати на де конкретно хто який займається. Чи незаконна торгівля паливно-мастильними матеріалами, чи де є незаконна торгівля акцизними, підакцизними товарами. Пане Руслане, ну будьмо відверті, ну у Рівному знаємо, хто чим торгує. Я не можу так казати. У мене такої інформації немає. Тобто потрібна офіційна заява. У мене немає такої інформації. Так. Якщо у вас є, будь ласка, дайте інформацію, будемо приймати міри тоді. Пані Людмило, пане Миколо, маєте коментар? Маю. І повинні люди в першу чергу бути всі свідомі. І кожен повинен, щось вимагаючи з держави, в першу чергу задуматися, що він зробив для держави. А обов'язок кожного громадянина – це сплачувати податки. Пане Миколо? Ну, в принципі, мої колеги сказали, дали відповідь пану Віктору. Я теж хочу просто додати, що чому дороги не будуються? Тому що грошей немає. А чому грошей немає? А тому що податки не платяться. Так що воно все взаємозв'язано. Вікторе. Ще уточнить, чи взагалі ви цією проблемою цікавилися, чи ви кудись зверталися? Дуже гарно сказано, да, податки треба платити. Ви є влада, ви обрані народом. Хтось більше, хтось менше, але ви наголошуєте на тому. Хто має цим займатися? Громада? Тоді, вибачте, для чого всі решту ви тут? Ви повинні звертатися в прокуратуру, в СБУ. Не ми. Це не наша функція. Та сама ситуація по пилорамах. У вас в кожного є знайомі, які мають пилорами. Та сама ситуація. Вони неофіційно працюють, вони не сплачують податки. Оце дуже хороша передача, дуже хороша ідея. Але, розумієте, воно мені нагадує цирк. Гарно задали питання, гарно відповіли. А питання буде вирішуватися чи ні? Проблема буде вирішуватися чи ні? Пане Віктор, ви, напевно, знаєте про те, що до 1 червня цього року накладено мораторій на всі перевірки Кабінетом міністрів. Що це означає? Що сьогодні до будь-якого підприємця не можна зайти і зробити перевірку. Сьогодні в районі немає екологічної інспекції, в районі немає земельної інспекції, повноваження від податкової теж забрали. Сьогодні у нас працює порядка там 15-16 чоловік всього-навсього у податковій інспекції. Ви, напевно, пам'ятаєте, ще років 10, тоді можна було будь-які перевірки здійснювати. Сьогодні повноваження забрали. І зрозумійте так, що якщо тільки перевіряючий зайде до підприємця, він завтра буде мати справу з прокуратурою. Це має питання вирішуватися на законодавчому рівні. На жаль, так воно є. Я згоден з вами. Я вас підтримую. Адже
така, знаєте, неофіційна інформація у нас є про те, що в районі існує 160 пилорам. Але попробуй, зайди хоча б в один двір. І в нас в адміністрації створена робоча група на сьогодні. Працює міліція і працюють лісники і громадськість. Але перевірку можна зробити тільки на дорозі під час транспортування. А під час переробки деревини цього зробити, на жаль, не можна. Ми в цьому напрямку стараємося працювати. Пане Вікторе. Пане Руслане, маєте коментар до другої частини? Діло в тому, що ви теж повинні зрозуміти, міської ради немає повноважень щодо контролю. Ми тільки можемо, якщо в нас є якась відповідно надходить інформація, я офіційно повідомляю правоохоронні органи і контролюючі органи. Але правильно сказав Микола Петрович, владою, державною владою і законами з 14-го року заборонено будь-які, накладено мораторій на будь-які перевірки. Ми можемо тільки ставити до відома. А як уже хто буде перевіряти, я не можу вказувати їм. Ну що ж, власне, на жаль, так почули. Панове, у мене тепер до вас, власне, є одне запитання, якщо можна, буквально кілька хвилин або кілька речень. Сьогодні тут неподалік автовокзалу ми вичули те, що болить березнівчанам. Можливо, ви чуєте це кожного дня. Можливо, навпаки, ні. Чи почули ви для себе щось нове? Ну і, власне, скажімо так, ваші, можливо, перші висновки після такого телемосту. Пані Людмило, давайте з вас почнемо. Я дякую всім, що прийшли на сьогоднішній такий телеміст. Їх треба проводити частіше. Питання ми всі абсолютно ці знаємо, тому що ми із цими всіма людьми спілкуємося щоденно. У нас невеличке містечко, і ми один одного знаємо із маленького і до великого. А робота може робитися тільки спільно. Навіть виявляти тих неплатників податків, це треба не чекати, коли ми прийдемо і будемо смикати, а треба кожному просто починати з себе. Бачиш, що неправильно робиш, прийди і скажи, зареєструйся і заплати податок. Давайте будемо робити спільно, разом, і тільки разом ми зможемо щось зробити. Кожен окремо абсолютно нічого не вартує. Дякую, пані Людмила. У нас є ще одне запитання. Останнє, добрий вечір всім. Одну секундочку. Останнє на сьогодні, власне, запитання. Питання-відповідь, короткі підсумки. Добрий вечір всім. Дивіться, яку гарну ви сцену зробили. Телевізор такий, скажіть, скільки це грошей коштувало? Чому ви його не відправили на АТО? Як вам не стидно? Це вже, певно, все, до нас запитання. Дякуємо вам. Дякую вам за запитання. Так, прошу вас. Шановні голови, чути мене? Так, вас чути, не переживайте. Голови, заступник, пані Ірина, так, і шановні березнівчани, шановний наш український народ, бо народ сьогодні за Конституцією України, хто? Влада. Влада. Я хочу сказати, що телеканал «Рівне 1» започаткував дуже хорошу справу. Оцей Майдан і право на зміни. Є прямий зв'язок між владою і народом. Ми, ну, періодично в газеті читаємо про те, як виконується в нас програма соціально-економічного розвитку. Але прямого зв'язку такого немає. Мені би дуже хотілося, я думаю, мене березнівчани підтримають, щоб ми започаткували такий формат зустрічей влади з народом хоча б раз в півроку. Звіт влади перед населенням, щоб був прямий зв'язок, і ми могли, я думаю, сьогодні в кожного є що запитати у наших шановних голів. Дякую. Дуже дякую. Це скоріше не запитання, а побажання. Ну що, панове, власне, люди хочуть з вами говорити. Давайте підводимо підсумки. Пане Микола, пане Руслан, хто? Пане Микола, давайте ви. Шановні березнівчани, я впевнений в тому, що сьогоднішній захід, він є таким гарним прикладом спілкування, прямого спілкування між владою та громадою. Я хочу подякувати телеканалу «Рівне 1». Якраз від громадськості. Дякуємо, що ви приїхали до нас, що ви нас тут згуртували. Я готов до співпраці не тільки на Майдані, не тільки на площі. Я людей приймаю кожен день в кабінеті, поза кабінетом. Будь-де я готовий з вами спілкуватися і вирішувати ваші проблеми. Питання, які сьогодні піднімалися, це більшість питань знайомі. Питання, проблеми ті, з якими ми живемо разом з вами. Ну, я вам щиро, Микола, всім дякую. Питання,
які ви знаєте, а лишилося тільки, щоб ви їх вирішували, пане Руслане. Я дякую. Я дякую телеканалу «Рівне 1» за таку надану можливість. Тут, які піднялися питання, бо є тут, бачу, мої депутати, питання це сьогодення, нових таких я не почув, тому що це ті, які постійно в нас, вибачте, вирішуються, постійно, які ми, це питання буття. Дякую всім, дякую за те, що прийшли, дякую, хто критикує владу, дякую, хто підтримує, дякую вам всім. Ну що, дякую березнівчанам. На жаль, наш час, вибачте, будь ласка, доходить до завершення. Ну, вибачайте. Ми ефір мусимо закінчувати. Вдячні вам, що ви прийшли сюди. На власне, сам цей проєкт створений для того, аби ви могли прийти сюди, поставити свої запитання, ну і почути на них відповідь. Ну, так вже трапляється, що ми іноді хочемо сказати, а відповіді не хочемо чути. Чи чуємо не ту відповідь, яку б хотіли. Сподіваємося, що це врешті-решт вирішиться. А на цьому буду дякувати Березному і передаю слово моєму колезі Дмитру Леонтіюку на Рівне.